Новенький генератор вивантажують в Олександрійському дитячому садку номер 39. Його використовуватимуть для генерації електроенергії в укритті закладу, куди через повітряні тривоги змушена спускатися малеча. Це в минулому овочесховище нашого закладу. Тому в сховищі немає системи опалення, і ми обігріваємо дітей в сховищі звичайними електрообігрівачами. Коли вимикають світло, або під час останнього блекауту, коли світла не було понад 4 години і тривала повітряна тривога, діти знаходились у сховищі, то, звісно, що обігріти ми не могли сховище. І тому наявність генератору дуже важлива для нас. Електрогенератори приїхали з британського міста Бат, з яким Олександрія зараз будує братерські відносини. Удари по енергосистемі позначилися, звичайно, на функціонуванні наших закладів і взагалі міста. І сьогодні ми стикнулися з такими викликами, як відсутність електропостачання у закладах освіти, закладах культури, у сховищах у наших, у укриттях, а також, наприклад, коли у нас блекаут, мешканці стикаються з тим, що нам немає як набрати води навіть із тих скважин, які існують в місті. Тому сьогодні дуже важливо нам отримати генератори, які зможуть забезпечити частково наші проблеми. 4 генератори становлять у пунктах незламності, інші 9 розподілили між закладами освіти та культури. Зокрема, пристрій отримала музична школа. Генератор нам буде слугувати для укриття. Укриття знаходиться в нас в центрі міста, в Олександрійській дитячій музичній школі. Під час повітряної тривоги приходять мешканці, які знаходяться в центрі міста і можуть знайти собі прихисток в укритті. Наявність генератора особливо важлива у навчальних закладах для організації освітнього процесу. Періодичні обмеження електрики призвели до того, що освітній процес в ранкові часи, після обідні, пасмурно, і внаслідок цього дуже складно проводити навчання. Особливо, коли під час повітряної тривоги і відсутність світла діти знаходяться в укритті, це не дуже комфортно. Дякуючи цьому, ми маємо таку змогу продовжувати освітній процес в умовах навіть вимкнення світла. Загалом Олександрія отримала 13 генераторів від західних партнерів. Жителям міста Бат та північно-східного Сомерсету у Великій Британії знадобилося менше місяця, аби виконати прохання олександрійців – зібрати кошти, придбати та відправити обладнання в Україну. Від олександрійців хочу подякувати справжнім друзям з британського міста Бат за різдвяний подарунок. Сьогодні отримали 13 електрогенераторів. Окремо хочу подякувати лідеру виконавчого комітету пану Кевіну Гаю. Ви нам подарували світло в такий непростий час. Дякую вам, друзі.